От же, да, лабораторно демонструє створення анімованого логотипу, де ми з вами будемо використовувати шейпову анімацію, анімацію контурів, тобто будемо використовувати аніматори та останній метод, який ми будемо використовувати, це метод анімації завдяки бібліотеці ефектів. Отже, ми створюємо композицію, обираємо відповідні розміри. Нехай у нас колір фону буде взагалі-то чорний. Ось таким чином я цю композицію, мабуть, перейменую та надам назву. Анімація логотипу. Отже, далі нам потрібно буде зробити наступне. Ми додамо до нашого проєкту додатковий заливочний шар чорного кольору. Та він буде називатись заливка 1. Після цього ми з вами до цієї заливки додамо ефект. Є бібліотека ефектів у, чуть не сказав, фотошопі. І ми, наприклад, скористаємося одним із ефектів, що має назву сітка. Додавання до ефектів можливо завдяки переносу цього ефекту у монтажну область або на відповідний шар часової лінії. Додамо на відповідний шар часової лінії, сітка налаштовується і додається ось таким чином. Ліворуч, де у нас є палітра керування цією сіткою, якщо немає цієї палітри, вам потрібно буде її відкрити у переліку головного меню пункт «Вікно». Отже, що ми маємо змогу налаштовувати? Ми маємо змогу налаштовувати центральну точку, маємо змогу налаштовувати вигляд завдяки джерелу розміщення з умовченням, тобто углова якась точка є, ми скористаємось регуляторами довжини та висоти для того, щоб задати іншого вигляду нашої сітки. Наприклад, щось нехай буде на кшталт ось такого. Я збільшив ці повзунки ширини та висоти. Отже, ми маємо змогу ще у цьому ефекті задавати колір нашої сітки. Наприклад, зараз обран білий колір. Ми можемо задати трохи якогось більш приглушеного кольору. Щось я не дуже бачу. Так, щось змінюється. Трошки приглушимо білий колір. А далі ми ще маємо змогу налаштувати ширину, тобто товщину цих осередків. Я зроблю дуже невелику ширину, мабуть, встановимо одиниця таким чином, щоб воно не дуже заважало. А далі ми з вами створимо ще один шар заливки сплошною, оберемо теж чорний колір. Він має назву «Сплошна заливка 2». Тут ми поступимо наступним чином. Додамо до сплошної заливки, ну, як ви вже бачите, шари додаються так само, як і в фотошопі. Один на інший, і якщо у вас є якесь заливання, воно буде повністю закривати попереднє. Ну, якщо ми
не будемо користуватись іншими режимами накладення. Режими накладення, вони ідентичні фотошоповським. А невеличке зауваження, ось тут за умовченням, якщо я не помиляюсь, цих режимів накладення немає взагалі. Ну, для того, щоб зменшити розмір цього поля. Нам у цій лабораторній знадобиться працювати з іншим показником режимом накладення, отже ми налаштуємо таким чином, щоб ці режими відображалися. А отже, із бібліотеки ми з вами скористаємось з допомогою контекстного пошуку ефектом фрактального шуму, мабуть, звичайного фрактального шуму, який ми накладемо на слой згори. Ось таким чином додається фрактальний шум. Ви бачите, що він дуже схож на якісь хмарки. Отже, по-перше, нам потрібно буде трохи налаштувати властивості цього шуму. Наприклад, ми трохи збільшимо контраст для того, щоб більш зусилити темні області. По-друге, ми відкриємо вкладинку трансформацій та попрацюємо з масштабом. Для того, щоб налаштувати більшу кількість цих плям. Тобто, ви ось тут маєте змогу коригувати ці елементи. Ну, нехай це буде приблизно наступним чином. Зробимо ці плями досить ємними. А також ми скористаємось ще одним ефектом, який ми додамо до цього шару. Це буде ефект швидкого згладжування. Це швидке згладжування за рамкою. З бібліотеки я обираю та додаю цей ефект теж до верхнього шару. Бачите, якщо ми застосовуємо декілька ефектів, у нас, як і у фотошопі, ці ефекти додаються ось таким чином. А отже, у нас тут є невеличке налаштування, яке ми маємо змогу змінювати. По-перше, це базовий параметр радіус розмиття. Так само працює, як і в фотошопі. Та параметр кількості ітерацій. Ну, ми скористаємось базовими налаштуваннями і встановимо десь ось такий рівень розмиття. Нас, я думаю, що буде цілком влаштовувати. Можливо налаштувати параметр так прибро. Ми будемо користуватись обертом еволюції. За умовченням це статичний ефект, який протягом цього часу у нас буде якимось чином працювати. А у After Effects ви маєте змогу ще використовувати арифметичні вирази для того, щоб проанімувати деякі властивості ефектів, шарів, містоположення та таке інше. Для того існує спеціальна мова. Для того, щоб скористатись, наприклад, анімацією не за часовою шкалою, не за ключовими кадрами,
ми маємо змогу зробити наступне. Який ефект ми бажаємо заанімувати за допомогою виразу? Ефект оберту. Обертання цих елементів. Ну, якщо ви будете їх рухати, ви бачите, це змінення кутів. І кількість рухів, кількість колов, які ви будете обертати, воно позначається ось цією позначкою 0х, 1х. Перше коло 2х, друге коло 3х, наступне коло 3 оберта, 4 оберта та таке інше. А щоб не працювати за ключовими кадрами, а використовувати вираз, натискаємо клавішу Alt на клавіатурі і натискаємо на цей параметр еволюції. І ви бачите, що у нас розгортається у шкалі часу ось тут можливість задавати вирази для того, щоб керувати анімацією. Ми скористаємось зміненням за часу. Тобто я обираю параметр time та множу його, наприклад, на 200. Подивимось, як це працює. Якщо ви прокрутите анімацію ви побачите ось таким чином, як наша анімація цього всього рухається. Якщо це дуже швидко, ми змінимо цей параметр на сотню. Наприклад, ось таким чином вдвічі зменшимо перетворення. Таким чином ми маємо змогу анімувати за допомогою виразів. І ми тут проанімували ефект. Отже, я далі згорну ці два елементи. А взагалі, ми це робили не тільки для того, щоб побачити, як анімуються ефекти, а для того, щоб створити якийсь рухомий колір. Перебачте, фон, задній фон. А далі, оскільки ми з вами не бачимо попередньої мережі, які ми тут розгортували, сітки наші, ми скористаємось наступною. А на слої, що містить цю мережу, після того, як ми активували відображення режимів накладення, праворуч є відсіч трьома. У цьому списку ми маємо змогу використовувати у якості підложки напівпрозорість з попереднього, наприклад, нашого з вами шару. Важливо використовувати підложку якості альфа-канала, наш верхній шар, але це нам нічого не дає. Ми будемо використовувати, ну, можливо, інверсію, тобто попередній колір взагалі нічого не відбувається, але якщо ми скористаємось підложкою яркості, ви побачите ось такий ефект. Ну, дуже цікавий ефект, тобто плями з верхнього нашого слоя за яскравістю будуть переходити та перекривати, оскільки ми їх зробили анімованими, нашу ось мережу, яку ми тут побачили. Ну, можливо, товщина нашої мережі трохи велика, і цю товщину можливо ще зменшити, наприклад. Ну, я трохи подивлюсь на налаштування сплошна. Так, сітка, ми налаштовували, а я не дуже розумію, чи можливо там дрібні частки встановлювати. Так, можливо. Отже, трохи зменшили. Далі ми скористаємось ще одним ефектом, який ми додамо до нижнього, до нашого нижнього слою. Цей ефект має назву шорсткі кути або края. А ми додамо відповідно до нижнього слою цей параметр.
нам потрібно буде зробити налаштування. У нас є базове налаштування, це границя. Ми її почнемо змінювати до тих пір, поки не отримаємо елементи наші. Так, подивимось, як воно працює. Так, взагалі-то я не бачу, як воно працює. Ці елементи мали би бути... Так, колір. У нас за умовченням можливо встановити попередні кольори. Так, це не дуже гарно, що цей ефект. Якщо нам потрібно прибрати. Так, я деякі режими позмінюю, щоб побачити, як цей ефект працює. Ну, на жаль, щось він. О! Це вже цікавіше. І рожа. Та таке й інше. Так. Важливо ще додати, що під час додавання ефектів можливо редагувати не тільки на вкладинки налаштування ефектів, а і ось на часовій шкалі, де у нас є можливість ті ж самі параметри побачити. І їх можливо теж, якщо це не вдало щось, видалити за допомогою клавіші Delete. Ось. Такий варіант. Межі. Межі. Тобто, можливо, обрати варіант, який нас більш-менш влаштовує, та його ми, наприклад, тут і будемо використовувати. Ну, додамо, наприклад, ось такий фрактальний ефект. Так, підемо далі. Можливо створити ось тут у вікні попереднього перегляду рамки безпеки виходу титрів, щоб на їх підставі працювати. Можливо, тобто уважно дивитись, щоб за ці поля не виходили ваші текстові надписи, якщо ви будете утворювати. Нам, мабуть, це не буде потрібно. Нам взагалі може знадобитись сітка або якась пропорційна сітка для того, щоб по неї за умовченням ми почали працю з нашим логотипом. Що ми ще з вами зробимо? Так, поки ми відмикнемо. Так, напрямні та лінійки. Лінійки можливо теж умикнути для того, щоб працювати з ними, як і у фотошопі, наприклад. Так, ще нам потрібно буде зробити наступне. Ми оберемо ніжній шар з усіми цими налаштуваннями. Та його можливо здублювати, щоб працювати за сіткою, яка у нас була. Ну, оскільки я буду користуватись сіткою, яка надає нам
сама програма, а я поки що не буду використовувати попередні. Отже, нам важливо створити логотип векторним об'єктом, пером. Воно працює з актами саме так, як воно працює в Фотошопі. Але я роблю зауваження. Якщо ви бажаєте створити щось на кшталт фігурного шару, нам потрібно відмінити видалення шарів. Чому? Ну, я вам зараз продемонструю. Створю, наприклад, додатковий шар заливочний, нехай він буде якогось голубоватого кольору. Якщо ви під час активності цього шару почнете користуватись інструментом створення контуру, ви створите маску. Ну, маску вже ж можливо редагувати. І цю маску можливо створювати і на шарах зображень. Тобто, якщо ми до нашого проєкту додамо, ну, любу фотографію. Так, пробачте. Ось ми додали до проєкту фотографію. Її, наприклад, встановимо згори. Ось наша фотографія. Я приберу поки ще мережу. І в рамках цього растрового шару ми почнемо розробляти щось. Це щось у нас буде векторною маскою. Отже, не зовсім те, що ми бажали. Тобто, та часть буде прозора, а часть, яка всередині цієї фігури, буде відображатись. Я повидаляю ці зайві елементи. Якщо ми бажаємо створити фігурний шар, нам потрібно, по-перше, зняти виділення з любих шарів. Ну, а по-друге, ми з вами вже зможемо промальовувати ці елементи. А отже, які елементи ми будемо робити? Наприклад, оберемо якусь центральну точку. Ось вона у нас. Та прокреслимо. Як то тільки ви встановите цю центральну точку пером, ви побачите, що буде додано фігурний шар одразу ж. Далі ми скористаємось цим інструментарієм, щоб провести, наприклад, ось такої форми елемент. А вже ж його потрібно буде вирівнити, бо це він не дуже вдало було прораховано, тому що я не використовував цю сітку. Отже, ми трохи виправимо форми та налаштуємо параметри. Які у нас є параметри? Заливання. Ви бачите, заливання робиться навіть якщо ми не замкнули цей об'єкт. Наш елемент буде створюватись з кривих. Отже, нам заливання буде не потрібне. Ну, а тут ми будемо розробляти, ну, нехай кольор буде красний. Любий кольор, який ви бажаєте, та ось тут обирається товщина. А вже ж можливо використовувати вкладинку керування, елементи керування та властивості. Якщо у нас немає цієї панелі, нам потрібно подивитись, де вона у нас є. Інспектор, інструменти та таке інше. Отже, ми з вами розробили ось такий невеличкий контур. Далі ми скористаємось наступним. Ми проанімуємо цей контур. Для того, щоб проанімувати, ми будемо використовувати, мабуть, трохи збільшу розмір цієї зони. Розгорнемо фігурний
шар, відкриємо зміст, побачимо, що там наявна фігура. Розгорнемо фігуру і побачимо, ну, взагалі-то, що є контур, регулювання обведенням, заливанням та таке інше. Тобто наші властивості, вони дублюються не тільки згори з панелі атрибутів, а і тут. І фігуру можливо ось тут теж вільно редагувати. Але ми перейшли анімувати. На прошлому нашому занятті ми розглядали аніматори, і сьогодні ми теж розглянемо, але ми їх розглядали на текстовому шарі. Тут ми розглянемо аніматор виключки нашого контура, виключка контура. Натискаємо. Відкриємо налаштування виключки контура, встановимо на нульовий кадр наш повзунок часу. І ми маємо змогу, наприклад, анімувати точку початку та точку кінця нашого елементу. Ми їх будемо анімувати. Не досить зручно я буду вам демонструвати, як це, але вручну ми будемо анімувати, тому щоб ви побачили сенс використання обидвих цих елементів. На нульовому кадрі ми встановимо начало і початок у нульову точку. Тобто на екрані відображається за умовченням товщина нашого контуру, товщину ми встановили до нуля в нульовому кадрі. А далі нам необхідно буде зміститись на точку закінчення нашої анімації. Нехай ця точка буде 1 секунда. Ось таким чином. А на 1 секунди нехай це буде анімація 100%. А вже ж ми нічого не бачимо. Чому? Тому що у вас точка початку з цього елементу, вона перебігла до точки кінця. І кінцева точка теж перебігла до кінця, і ми нічого не бачимо. У нас є хитрость, яку ми маємо змогу розробити. Наприклад, ми змінимо позицію цих начальних і кінцевих точок. Ну, наприклад, ми кінцеву точку трохи порухаємо. Оберемо ключові кадри за кінцевою точкою, мишкою, та трошки їх змістимо. Ну, а вже ж можливо було змістити і початкові точки. Завдяки тому я зараз відмикну пропорційність цієї сітки, щоб побачити, яка анімація була створена. Бачите, ось цей елементик відбігає і кудись туди до кінця доходить. Він виходить за межі нашого документу, тому там це не прокреслюється. Якщо ми скористаємось плеєром, ми побачимо ось такий варіант анімації. Є можливість задавати прискорення у деяких частинах та таке інше. А взагалі для простоти, щоб анімація була більш плавна, рекомендується видаляти усі ці елементи правою кнопкою і задавати так, де у нас не бачу цього елементу. Значить, ми натиснемо F9 на клавіатурі. Спрацювало. Цей елемент. Маркировка. Чи знов гарячі клавіші вони змінили? Тобто переключити ці елементи на керування у відповідній панелі та змінити форму. Ладно, не будемо зараз поки що цим займатись. Чомусь вони щось після
останній оновлень. Відбулося саме те, в мене гаряча клавіша задіяна на вмикання-вимикання запису екрану. Ну ладно, трохи згодом це передивимось. Отже, ми створили цей елемент, проанімували за допомогою аніматора. Далі нам необхідно буде розробити наступне. Для того, щоб не ускладнювати і не прокреслювати форму, ми створимо складну форму, використовуючи один і той же фігурний шар. Отже, ми скористаємось наступним. Згорнемо усі параметри, виділимо фігурний шар і застосуємо ще один модифікатор до фігурного шара. Модифікатор відзеркалення. Модифікатор відзеркалення. Але я цей шар трохи посуну з центральної точки. Так, надаємо модифікатор дзеркала і дивимось на його налаштування. Центральна точка дзеркалення, її можливо рухати ось таким чином, XY, або можливо рухати просто вільно ось таким чином. Так, я ось тут це все прорухаю, і ми ще змінимо, мабуть, кут. Встановимо кут 180 градусів, ось таким чином. Тобто ми дзеркалимо цей наш елемент. І ефект від нашого анімованого логотипу буде ось таким чином заповнювати наш простір. Це один варіант, але у нас ще дуже багато є робочого простору, отже ми скористаємось додаттям цього ефекту ще раз. Ось таким чином. І цей елемент ми теж десь до середини додамо і спробуємо відзеркалити теж так, ну вже на 90 градусів. Ось таким чином. Так, подивимось, як цей ефект буде працювати. Ну, я думаю, що дуже гарно він працює. Навіть не дивлячись на те, що я вручну встановив приблизно за центрами ці елементи. Далі ми будемо трохи редагувати наші об'єкти для того, щоб отримати трохи інакшу, пробачте, форму. Ми відкриємо редагування контура фігури і спробуємо трохи змінити цей контур, наприклад, на ось такий. А вже ж, коли ми змінюємо одну форму, оскільки усі інші форми були додані за допомогою дзеркалення, вони теж будуть змінювати цю форму. Ось таким чином, наприклад. Далі ми додамо до центру ще одного об'єкта, який буде нашу композицію трохи прикрашати. Для того, щоб додати ще один об'єкт, я вам нагадую, нам потрібно зняти виділення. Так, я вмикну центри та створю з допомогою клавіші Ctrl до центру за допомогою клавішу Shift пропорційність. Ну, приблизно те ж саме ми використали під час створення в CorelDraw наших ось цих елементів. Отже, у нас було створено фігурний шар, який
у нас ось тут буде працювати з цим колом. Що ми будемо далі робити? Ми можемо проанімувати з'явлення нашого фігурного шару. Ну, наприклад, нехай це буде зроблено за допомогою масштабу. Так, нехай це буде зроблено за допомогою масштабу. Так, масштаб. Нехай буде ось такий. На початку масштаб цього об'єкту нехай буде дорівнювати нулю. Тобто він буде з'являтись ось таким чином, наприклад. А далі ми маємо змогу теж цей масштаб якимось чином відреагувати. Наприклад, у нас є такий параметр. Як обведення нашого елипсу. Так, подивимось. Ось цей параметр. Його теж можливо проанімувати. Прозорість або ширину. Наприклад, нехай це буде ширина. І прозорість, і ширина має змогу змінюватись під час з'явлення нашого цього елементу. Отже, далі ми з вами, ну, можливо, подивитись, що взагалі там відбувається. Можливо, зробити дубль цього елементу першого. Ctrl-D, комбінація клавіш для зроблення дублю. Та якщо ми розгорнемо наші анімації ось такими чинами наступними, цю анімацію, наприклад, зміст, та ми анімували. Що ми там анімували? Ось ці елементи. Можливо, їх спробувати містами трохи позмінювати. Ну, завдяки цьому можливо, наприклад, отримати ось такий ефект. Та таке інше. Тобто ви маєте змогу утворювати форму, ту форму, яка вам бажана під час праці. Але ми з вами повернемось до нашого кола. Отже, наприклад, ми зробимо теж два кола, продублюємо цей елемент. Але ось тут ми трохи з масштабами інакше попрацюємо, щоб ці кола трохи відрізнялися. Наприкінці, наприклад, це коло буде виглядати інакше. Це по-перше, по-інше, а ми з вами маємо змогу анімувати ще декілька параметрів. Окрім товщин.
нас є можливість обирати безліч параметрів, які ви ось тут бачите. Типи накладення, кольори, прозорості, ширини, конці, якщо є, та таке інше. Нас цікавить можливість створювати штрихові лінії. Кількість цих елементів. І що цікаво, ви маєте змогу їх кількість теж анімувати. Наприклад, ось щось на кшталт такого. І маємо змогу ще проанімувати, наприклад, зміщення цього елементу, щоб воно ще й прокручувалось. Ось таким чином, наприклад. Ну, а вже ж потрібно буде додати те, яким чином ви будете виходити цієї анімації. Ось. Так, приберемо трохи ці елементи та подивимось на нашу секундну анімацію руху. Ну, потрібно прорахувати, яким чином усе це буде виходити з анімації. Ну, наприклад, я бачу, що у нас спливає час, ми скористаємось наступним. У нас є два шара для цих елементів. Ось вони, да? Ми їх видалимо та зробимо з них коло прекомпозицію. Ось таким чином. Бачите? А це окремий елемент, в рамках котрого існує декілька різних елементів. І, наприклад, далі мені цікаво буде, я скористаюсь масштабуванням та прозорістю. Масштабуванням, прозорістю, поворотом для того, щоб цей елемент анімаційно прибрати з екрану. Тобто масштаб у нас нехай буде зменшуватись. Кут повороту теж. І прозорість буде, ну, майже до нуля відходити. Тобто наша анімація декількох елементів, які ми бажаємо прибрати, можливо, розробити ось таким чином. Ось. Ну, я вибачаюсь, що наше відео вийшло таке довге, і дякую вам за увагу. Нехай вам щастить і на все добре.